Добрий час, ви на інтері, і ми говоримо про все важливе станом на цю годину. Я Ганна Гуманай. 300 людей у селі Кобзарівка Харківської області шукали дворічного малюка, що заблукав у кукурудзяному полі. Малий разом з іншими дітьми грався у полі та загубився. Діти не змогли знайти його самі і розповіли про все батькам. Ті викликали рятувальників та міліцію. 300 людей, мешканці села, міліція, кінологи, військові прочісували площу в 60 гектарів. Увечері просто в полі рятувальники встановили величезні лампи, та пошуки не дали результату. Ближче до півночі хлопчика таки знайшли. Він встиг забрести в сусідню лісосмугу за півкілометра від поля. Малюк був зляканий та змерз, але його життю нічого не загрожує. Четверо людей, що постраждали у ДТП на Волині, досі в реанімації, ще шестеро у тяжкому стані. Загалом у лікарні перебуває понад 30 людей. Аварія сталася напередодні вранці поблизу міста Ковель. На вузькій дорозі не розминулися два автобуси. Один виконував рейсові перевезення, інший віз білоруських дітей до Болгарії. В аварії загинуло 8 людей, серед них двоє іноземців з Білорусі та Болгарії. У столиці припинили видачу ліків пільговикам. Уже тиждень, як київські інваліди не можуть отримати знижку на медикаменти за рецептами лікаря. Видавати їх аптекарі просто відмовляються. Обурені і стурбовані ситуацією, люди звернулися до журналістів «Інтера». Учасники бойових дій, інваліди від народження, чорнобильці. По всій території України їх живе майже 3 мільйони. Ці люди мають першу та другу групу і право на 50% знижку або й безкоштовне отримання ліків. Утім, нині і в областях, і навіть у столиці вони марно оббивають пороги аптек. Нашу знімальну групу у цьому запевнили глядачі каналу. У столичній фармацевтичній мережі пільговикам кажуть, отримати медикаменти нереально. Йдемо перевіряти. Дівчина за аптечною стійкою люб'язно радить з купівлею ліків не зволікати. Рецепти дуже багато. Я знаю, що і саме в перші дні вони допустимо чекають. Бо то, що перечисляється бюджет. Потім вже немає бюджету, які вони допустять. Скарги на це Сергій вислуховує кожного робочого дня. Із синдромом ДЦП від народження він сам уже давно не звертається по пільгові рецепти. Так каже, нервова система міцніша. Та й вигода примарна. Нам роблять скидку 50% на ліки. Ви йдете в цю аптеку, начебто ви отримуєте скидку 50%, але там ціни такі, що ви, що тих 50% так само випадає ціна, як в інших аптеках міста. Утім, купувати ліки спроможні не всі інваліди, тож просимо реакції МОЗу. У письмовій відповіді кажуть, то проблема нижчих інстанцій. Забезпечення відповідно до законодавства пільгових категорій населення лікарськими засобами та виробами медичного призначення віднесено до повноважень і відання органів місцевого самоврядування. Забезпечення медикаментами киян – завдання комунального підприємства «Фармація». У столиці 60 спеціалізованих аптек та ще 73 аптечних пункти. У головному офісі підприємства камеру «Інтера» зустрічають неохоче. У нас і 3 минути, пожалуйста. Да. Та нічого, ми не горді. Ну так я ж прошу вас. Можна ми пройдемо? Нікуди. Після недовгих перемовин фармацевти таки пояснюють – препарати не відпускають, бо чиновники в боргу. По состоянию на 1 июля долг Департамента охраны здоровья за отпущенные лекарственные средства для лечебно-профилактических учреждений и по бесплатным и льготным рецептам составил более 15 миллионов гривен. Одразу після нашого візиту з мерії перерахували половину боргу, тож вже від сьогодні відпуск ліків обіцяють поновити. Валерія Мікульська, Андрій Коваль, новини телеканал «Інтер». Абітурієнтів, які будуть списувати на ЗНО, на 2 роки позбавлятимуть права перескладання. Такий спосіб боротьби з неоцтвом пропонує міністр освіти Дмитро Табачник. За приклад, урядовець взяв Францію. Там за списування на тестах абітурієнтів позбавляють права перескладання на 5 років. Запровадити подібну практику в Україні Табачник планує вже наступного року. Цьогоріч, нагадав міністр, за порушення правил тестування роботи вилучили у понад 500 абітурієнтів. На Запоріжжі висадився міжнародний десант. Волонтери з Італії, Іспанії, Кореї та Польщі приїхали в одне з найвіддаленіших сіл області з єдиною метою – перечепурити його. Навести лад у парку, біля місцевої школи та в центрі села, причому абсолютно безкоштовно. Навіщо все це потрібно молодим людям за кордону, дізнавалися наші кореспонденти. That guy, he works there, and he leads the tourist club for kids. Простори українські, а мова англійська. Вже кілька днів 9 молодих людей завзято працюють на благо села. Сьогодні наводять лад на стадіоні. Поки дівчата фарбують дошки для лавочок, хлопці підрізають чагарники. Місцеві також не байдикують.
Та ні, ну поможеш, треба, ти ж своє. Поможеш, треба. Щогодини невеличкий перепочинок у холодочку. У такі хвилини є нагода підтягнути мовну практику. Волонтери намагаються говорити українською. Селяни поки що – жестами. Скільки тобі? 53. 1, 2, 3, 4, 5. Від колориту українського села іноземні помічники у захваті. Студент Варшавського університету Андріан Сухта каже, вражений тутешньою тишею. Для мене, ну, як це сказати, і воздух, і просто життя така більш спокійна, медленна, ніж в Варшаві, чи в вашому місті. Мені це дуже-дуже подобається. За два тижні волонтери планують впорядкувати стадіон, парк, дитячий майданчик, прокласти туристичні маршрути у найближчі села, якими потім могли б ходити місцеві школярі. Але головна ідея, кажуть організатори проєкту, наблизити українську глибинку до Європи. Тобто, звісно ж, місцеві люди могли б і без нас поставити ці лавочки, покрасити їх, обрізати кусти. Але це дуже важливо для місцевих бачити, що... Что они не забыты, понимаете, что украинское село не забыто, что они интересны людям за границей. Місцева влада, у свою чергу, зізнається, український хліб іноземні помічники їдять не дарма. Ми навіть здивовані, сподівалися, що, ну, можливо, менталітет інший, відношення до праці інше, але працюють самовіддано. Селяни ж як можуть віддячують за таку допомогу, що вечора пригощають парним молоком. Ната, надоїли, забирайте. Олена Центила, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запорізька область. У російському Пугачові затримали ще двох уродженців Чечні. Їх підозрюють у причетності до вбивства 20-річного Руслана Марджанова. Спікер Саратовської області Володимир Капкаєв повідомив про це на мітингу. Напередодні ввечері сотні місцевих зібралися на головній площі, вимагаючи виселити всіх чеченців з їхнього краю та об'єктивно розслідувати не лише вбивство 20-річного десантника, а й інші злочини, в яких підозрюють вихідців з Кавказу. Напередодні у місті звільнили начальника поліції. Підтримати пугачовців приїхали націоналісти, які хотіли провести народні збори. Коли мітингувальники дізналися, що в місцевому відділку тримають два десятки націоналістів, то перемістилися туди, однак знову натрапили на живий кордон омонівців. У місті і далі чергують посилені наряди поліції, а чеченці останніми днями на вулицях майже не з'являються. Колишній працівник ЦРУ Едвард Сноуден не може в'їхати до Еквадору з паспортом громадянина світу. Про це заявив міністр закордонних справ країни Марко Альбуха. Він пояснив, що паспорт не має необхідних захисних атрибутів і не містить потрібних особистих даних. А тому це ніщо інше, як звичайний папірець. Хоча раніше Еквадор визнавав його за посвідчення. Паспорт громадянина світу Сноудену заочно видала неурядова організація «Всесвітній уряд громадян світу». Американський паспорт колишнього співробітника ЦРУ анулювали після того, як він утік з країни. Сноуден переховується, бо розповів журналістам подробиці роботи спецслужб. Він, зокрема, повідомив, що агенти ЦРУ прослуховували телефони чи не всіх дипломатичних європейських представництв. Португальці вирішили висловити своє незадоволення владою безпосередньо в парламенті. Група активістів пробралася на балкон сесійної зали та закидала депутатів листівками і кульками. Акцію супроводжували заклики до відставки. Мовляв, політики не можуть впоратися з економічною кризою, а розплачуватися за це доводиться простим португальцям. Адже багатьох робітників скоротили, а інших обклали великими податками. Дорогі законотворці, нам доводиться працювати у непростий час і, зокрема, переживати такі миті. Але нас обирали не для того, щоб ми боялися. Ймовірно, нам доведеться переглянути правила доступу до балконів. Карткова система на Кубі святкує ювілей. Сьогодні рівно 50 років від дня, коли її запровадили. Ці картки в країні називають «лібрета», їх видають раз на місяць. З допомогою цієї картки всього за 2 долари можна придбати певну кількість рису, яєць, цукру, кави, макаронів та бобів. Для багатьох людей це порятунок, адже мінімальна зарплата на Кубі становить 20 доларів. Британія завмерла в очікуванні. Найближчими днями у вінценосної пари принца Вільяма та Кейт Міддлтон народиться первісток. Біля лікарні Святої Марії, де пройдуть пологи, армія журналістів, а дитячі крамниці завалені товарами з королівською символікою. Як Британія підготувалася до появи нового спадкоємця, розкаже Анна Третяк.
Поява на світ королівського первістка супроводжуватиме неймовірний галас. Журналісти почали займати місця біля лікарні Святої Марії ще 2 тижні тому. Сьогодні майданчик для преси здається цілком обжитим. Щоб зробити світлину року, папераці буквально оселилися тут. Журналісти такі надокучливі, їх занадто багато, вони наче беруть участь у цілодобовому змаганні. Такого не було навіть коли народився принц Вільям, а потім принц Гаррі. За планом, після пологів лікарі підпишуть офіційне повідомлення, яке доставлять королівській сім'ї та родині Кейт Міддлтон під супроводом поліції. І лише потім на воротах Букінгемського палацу вивісять оголошення про народження дитини. Подію також відзначать артилерійським салютом. Підготувався і королівський монетний двір. Там випустили серію срібних монет. Їх подарують дітям, які народяться в один день з майбутнім монархом. Раніше була традиція дарувати немовлятам срібні монети, найчастіше номіналом у 6 пенсів. Ми вирішили відродити традицію, зробили серію срібних пенні та фунтів. Саме зараз настають гарячі дні для продавців дитячих речей. Полиці магазинів прогинаються від товарів з королівською символікою, покупців також вистачає. А в день народження первістка гаманцями потрусить уся Британія. За підрахунками, 60 мільйонів фунтів народ спустить, аби випити за здоров'я майбутнього монарха. Загалом народження спадкоємця може принести країні 240 мільйонів фунтів стерлінгів. Анна Третяк, новини, телеканал Інтер. Музей історії стадіону хочуть відкрити на НСК Олімпійському. Експонати нині збирають і в національних архівах, і у простих українців. Так готуються до знаменитої дати. Цьогоріч Олімпійському виповниться 90 років. У великого стадіону велика історія. Перші спортивні змагання тут відбулися ще у 1923 році. Це була Олімпіада Київщини. Тоді стадіон називався «Червоним» і був першою подібною спорудою в Україні. З того часу ця арена ставала свідком ще сотень спортивних та культурних подій. За 90 років стадіон не раз міняв і назву, і обличчя. Пані Тамара пригадує, як прийшла працювати сюди 16 років тому. Було зовсім все інше. Не тільки накриття не було. Я прийшла, ще взагалі були лавки. Потім з'явилися, бо він 100-тисячник був. Потім з'явилися сидіння. Та за будь-яких умов Олімпійський ставав центром спортивного життя країни, а іноді і світу. 16 метрів 28 сантиметрів. Новий мировий рекорд Галини Зыбиной. Тут боролись за суперкубок УЄФА у 75-му, змагались олімпійці у 80-му, а торік зіграли 5 матчів чемпіонату Європи з футболу. Та найцінніше, згадують кияни, регулярні змагання та спартакіади серед молоді. Колись на найбільшому стадіоні міг зіграти кожен. На полі стадіона гімнастика Інституту фізичної культури. Он дорог именно киевлянам, я істинно киевлянин. Этот стадіон дорог сьогодні. Моя тетка здесь, которая уже недавно живих, она здесь в женский хоккей гоняла на этом стадионе. Для Анатолія Савіна спорт – це хобі на все життя. Він згадує, як став одним зі щасливчиків, кому доручили нести олімпійський вогонь. 33 роки у нього пролежав ось цей факел. Тепер прийшов віддати його в скарбницю НСК «Олімпійський». Я всі ці роки не знаходив йому місця. Раніше він був у мене вдома, як-то, потім все це... Ушло в історію, нікому це вже було не цікаво. Завдяки таким речам на стадіоні хочуть відтворити історію Олімпійського. Ми хотіли би побачити більше афіш, більше якихось старих фотографій іменно цього місця, стадіону, 30-х років, 40-х, во время війни. Дуже цікаво, що тут і як проводилось. Ми розуміємо і знаємо, що в частних колекціях дуже багато матеріалів, тих, яких навіть немає в державних архівах. Відкрити музей стадіону планують 12 серпня. Саме ця дата визнана офіційним днем народження найбільшої спортивної арени. Ольга Сас, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Каскадер – безстрашний дублер самого Джеймса Бонда. Цими днями в Україні американський спортсмен і парашутист Біджей Ворд у хорошій формі і навіть пообіцяв здивувати українців, станцювати у небі гопак. Із парашутистом 007 зустрічалися наші кореспонденти. Голівудська зірка прогулюється Харковом. Каже, за 4 дні, проведені у місті, встиг навіть на природі зайнятися улюбленою справою – фотографуванням птахів. Постановник і виконавець повітряних трюків у легендарній Бондіані та дублер ще 500 голівудських акторів – Біджей у житті серйозна та зосереджена людина. Каже, секрет успіху у дбайливій підготовці. Кожен трюк у Бондіані готували по 3 місяці, інколи в палких суперечках із режисерами.
Якщо режисер хоче, щоб автомобіль спустився з парашутом і мене просить стрибнути без парашута, я кажу, у вас забракне грошей заплатити за такий трюк. Якщо ж треба стрибнути з дуже маленької висоти, ми стрибаємо з 350 метрів. Але завдяки спеціальній камері враження, ніби стрибнули з 30. У фільмах він стрибає із літаків, із Ейфелевої вежі, із величезних мостів. Біджей згадує, на знімальних майданчиках траплялися і справжні курйози. Коли я стрибав з Ейфелевої вежі, мене мали знімати 4 камери, і одна з них ніяк не могла запрацювати. Я вже стояв готовий до стрибка, серце б'ється, адреналін, а мені кажуть, завжди ще трохи, я ліг відпочити і заснув. Довелося будити. Свого часу Біджей Уорд тренував Джорджа Буша, а актор Він Дизель так захопився трюками, що після зйомок лишався тренуватися в аеродинамічній трубі і кілька разів стрибав із парашутом. А от тим, що вся слава дістається акторам, а обличчя каскадерів завжди за кадром, Біджей не переймається. Актори часто в інтерв'ю зізнаються, що роблять неправильні трюки. Насправді вони їх взагалі не роблять, хіба що невеличкі фрагменти. Вони щасливі, що дають інтерв'ю, а ми, що виконуємо трюки. На пам'ять українцям Біджей Уорд лишив відбиток своєї долоні. Поблизу Дніпропетровська легендарний каскадер хоче стрибнути із парашутом. У небо він підніметься із групою спортсменів. Вони виконують фігуру, яку Біджей вже назвав «Скай-гопак» – небесним гопаком. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. Велика висота, великі ціни. Туристів зі всього світу вабить один з найкомфортніших та найекстремальніших готелів світу, який гніздиться на висоті 4000 метрів у французьких Альпах. За що ж просять великі гроші? Дивіться далі. Французи називають це місце на даху Європи своїм власникам. Воно приносить гарні гроші. Розташований на висоті 4000 метрів, це ще й один з найвисокогірніших готелів світу. А після нещодавньої реконструкції і один з найкомфортніших. Оновлення коштувало 7 мільйонів євро та більше 3000 вертольотних рейсів. Власники хотіли, щоб це місце було максимально екологічним. У нас усе тут працює на сонячній енергії, завдяки їй ми маємо тепло, світло, гарячу воду, усе, що треба для комфортного життя. Людям це подобається. Готель розрахований на одночасне проживання 120 людей. Потрапити сюди можна лише заздалегідь зарезервувавши місце. Як для такої місцини тут дуже комфортно. Уявляю, скільки це все могло коштувати. Якщо порівнювати, то це тризірковий, ну може чотиризірковий готель у звичайних умовах. Але для такої висоти це просто шикарне місце. Ніч у такому готелі обійдеться не менше, як у 90 євро. Часто сюди навідуються туристи-скелелази, яких дуже багато в цих місцях. Утім, дізнавшись про ціну, торують свій шлях далі. Кажуть, ніхто не ходить у гори з туго набитим гаманцем. Андрій Чернишков, новини, телеканал «Інтер». Герої фільму «За двома зайцями» заговорять українською. Автентичну фонограму легендарної стрічки випадково знайшли у Маріупольському фільмофонді. Від самого початку режисер Віктор Іванов знімав фільм українською. За часів Радянського Союзу стрічка отримала другу категорію і планувалася до показу тільки на території Української РСР. Але коли фільм став надпопулярним, його переозвучили російською і запустили у всесоюзний прокат. Відтоді картину демонстрували тільки у цій версії. Офіційна презентація української версії фільму «За двома зайцями» запланована на осінь. Вона пройде у рамках Київського міжнародного фестивалю «Молодість». Моя мама серце добре має, і папаша мають магазин. І наразі у нас все. Наступна наша зустріч на Інтері о 18:00. Бажаю вам легкої п'ятниці. На все добре.